КПП на вході в інтернет. Росія – рекордсмени з придушення свободи слова у ЗМІ, у культурі, в літературі і в мережі. Провладна тоталітарна система шпигунства за кожною дією. Як налаштована павутина кібернагляду та цензури Кремля? Скільки інтернет-тролів працюють на дезінформацію проти України та світу? Та яке покарання світить неугодним? Ярина Марків про це далі. Слово не горобець. Вилетить, упіймають і загратують. Наказання за слова, як би, да, було завжди. Мекка тоталітаризму і не свободи слова. Росія може вважатися батьківщиною цензури. Країна – медіатерорист, пропагандист, кіберцензор. Росія – рекордсменка зі швидкості та жорстокості придушення свободи слова в інтернеті. Такий висновок від правозахисної організації Freedom House. Лише від початку повномасштабного вторгнення в Україну цензура у російському сегменті всесвітньої павутини зросла в 30 разів. Победить вот в этой войне, если не навести порядок в информационной политике, это невозможно. Та медіарепресії почалися задовго до 2022 року. Громадянські протести на Росії. 2011 рік. Путіна в отставку! Путіна в отставку! Кремль починає політику планомірного знищення російської незалежної журналістики. 2012 рік. З'являється мережева цензура, створення реєстру заборонених сайтів. В целях защиты пользователей от запрещенной информации, в частности наркотиков, детской порнографии, способов суицида действует единый реестр запрещенных сайтов. Під гаслом «Буцінто захисту дітей від шкідливої інформації» Роскомнагляд хутко взявся контролювати всі опозиційні вебсайти. Ще до початку повномасштабного вторгнення відомство опинилося у переліку найгірших цифрових хижаків світу. Через закриття майже півмільйона сайтів без попередження та дотримання процедур. Квазі-свободи в інтернеті вже нігде нет. За перший рік Великої війни Роскомнагляд заблокував більше як 10 тисяч сайтів за так звану дискредитацію російської армії. Торік це число збільшилося в семеро. Уже понад 69 тисяч інтернет-ресурсів пішли в забуття. Спочатку зачистимо Україну від нациків і бандерівців, а потім перейдемо до зачистки і Гугла, і Вікіпедії. І за фейки про Росармію загрожує не тільки блокування, а й тюремний вирок. 4 березня 2022 року був ухвалений федеральний закон про зміни до Кримінального кодексу Російської Федерації, де було запроваджено покарання за поширення фейків і дезінформацію щодо дій російської армії. Засуджених за державну зраду в Російській Федерації за 2023 рік в 4 рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. Кремль ретельно пильнує чи не за кожною дією звичайних інтернет-користувачів. Відстежує трафік і збирає їхню особисту інформацію. Від адреси проживання до текстів, повідомлень і відеозаписів. І усе це шпигунство має законодавче підґрунтя. В Ростові був випадок, коли 72-річну пенсіонерку Євгенію Майбороду засудили до 5,5 років колонії за 2 пости в мережі ВКонтакті, де вона повідомляла про війну Росії в Україні і критикувала діяльність Путіна. Виявляється, її родич був в завалах в будинку в Дніпрі. У 2022-му під блокування на Росії потрапили ще й соцмережі – Facebook, Instagram та X, колишній Twitter. Тож у в'язницю можна сісти ще й за використання так званих заборонених месенджерів чи програм для закриття трафіка. Приміром, у Томську засудили чоловіка, який встановив на смартфон болгарський месенджер. Росіяни б'ють рекорди у встановленні сервісів VPN. За даними міжнародних інтернет-компаній, торік ці сервіси в Росії завантажили близько 160 мільйонів разів. У Росії всього за кілька днів попит на наші послуги з надання серверів VPN зріс на 9000%. Це сталося рівно в той час, коли почали блокувати соцмережі. Вражає те, що коли ми бачимо сплеск на наші послуги в якійсь країні, то це майже завжди співпадає з атакою на демократію та свободу в цій країні. Для цензури в інтернеті Москва не гребує і досвідом Китаю. Ця країна найбільше утискає свободу слова в
в мережі. Серед перевірених методів – вилучення певних слів чи словосполучень з пошуковиків. Мета – вичистити й повінця залити пропагандою, придушити і на кодунство й дезінформувати і власних громадян, і весь світ. Зокрема, через платформу Telegram. Всередині Телеграму, щоб змогти впливати на читачів, вони створюють багато різних каналів, щоб виникла ця критична біомаса, яка впливає на думки людей. Ми називаємо це пожежним шлангом, тобто постійно вливаються нереальні великі потоки інформації по всіх соцмережах цілими днями. Але ми завжди доганяємо, бо брехня може оббігти світ, поки правда лише взувається. За словами представниці Центру протидії дезінформації Аліни Бондарук, відомство щодня моніторить близько 500 телеграм-каналів, 150 іноземних інтернет-ресурсів та 101 YouTube-канал для викриття фейків. За 2023 рік ми знайшли 9600 повідомлень деструктивних, які містили в собі ознаки дезінформації, маніпуляції або фейку. Станом на 2024 рік можемо сказати, що Російська Федерація перейшла з кількості на якість. Вони більше почали говорити про чутливі теми для українців. І така цифра складає десь 200 повідомлень на тиждень. А в Центрі протидії інформаційним агресіям AMPM нарахували 5 тисяч російських інтернет-тролів, які просувають ідеї, вигідні Кремлю. Тисяча з яких орудує винятково проти України. І кожен професійний троль може мати одночасно від 30 до 50 тисяч сторінок у соцмережах. На відпрацювання певних тем кидають аж до 500 000 ботів. Росія практикує використання штучного інтелекту для розширення ботоферм. Коли фактично штучний інтелект генерує особистий профіль користувача, начебто живої людини, постить фото, постить повідомлення, формує навколо себе базу друзів і таким чином поширюються історії тиску на громадську думку. За рівнем цензури в інтернеті Росія нині посідає третє місце в світі, услід за Китаєм та Іраном. Та, схоже, невдовзі стане рекордсменом. Ірина Марків, Володимир Дєдов, Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці телеканал «Інтер». Єдині новини.